Добрий день, ми, сім'я з Мар'їнки. Після 24 лютого наше життя повністю змінилося. Було зруйновано наша будівля, моє місце роботи, тому ми вимушено переїхали в місто Павлоград. Існуємо тільки за пенсією бабусі. Це дуже страшно, дитина боялася дуже зривів, да? Коли за 500 метрів падали гради. Ми виїхали в тому, чому було. Зараз наше майно – це клітчата сумка з тими вічами, з якими ми виїхали. Ми дуже хочемо, щоб закінчилася війна, і щоб ми могли спокійно вийти на вулицю та ходити, не боялися, щоб якась ракета була біля нашого будинку. Все буде Україна.